Всім привіт! Це шоу-бісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Розбираємо іграшку, на яку вже було витрачено 4 мільярди гривень. Це річний бюджет Житомира або Миколаєва, або цілого міста Чернігів і ще парочки дружніх ОТГ. Мова йде про єдиний телевізійний марафон. Давайте ж дізнаватися. Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по протягуванню цього закону. Хочеться знати імена. І чому нинішня влада тримається за нього усіма лапками, як зелені мухи, за вигрібну яму? Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю, за що, але я не можу вам сказати. Справа в тому, що питання доцільності телемарафону у нинішньому його вигляді давно вже ставлять наші західні партнери. Наприклад, уже цілий рік з гаком про це питає посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. І знаєте, дуже слушно питає, тому що її країна, Німеччина, дає Україні дуже багато грошей і зброї. Ми обговорили вже не раз, що треба перейти знову в більш такий відкритий простір. Це в сенсі, щоб не єдиний марафон, а канали різні в сенсі? Наприклад. Давайте ж послухаємо уточнення, що мала на увазі пані Анка. Тому що люди повинні мати альтернативні джерела. Мені здається, що всі ваші зараз політичні сили, вони всі патріотичні, і вони всі хочуть, щоб Україна перемогла. Можливо, що є різні аспекти, але це все ж таки патріоти, і треба дати людям вибір, що вони хочуть дивитися. Але у наших політиків на ці слова завжди є дуже вагомий козир. Мовляв, треба продовжувати єдиний телевізійний марафон, інакше всі ми тут помремо. Цитую близького соратника Володимира Зеленського і дуже видного слугу народу Микиту Потураєва. Поки йде війна, телемарафон потрібно продовжувати. І він буде продовжуватися, тому що він є джерелом 100% верифікованої інформації. Ну, якщо ми пошукаємо в архівах, то сам Володимир Олександрович Зеленський вважає, що єдиний телевізійний марафон – це дуже-дуже крута новація. Більше того, Зеленський ледве не назвав єдиний телевізійний марафон якоюсь такою ключовою віхою української незалежності. Вважаю, що єдині новини є одним із ключових проєктів, які ви створили, і одним із ключових етапів в історії незламності нашої держави. Одним із ключових чинників деокупації територій, які були захоплені спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ви допомогли людям об'єднатися своїм об'єднанням, своєю роботою. Це Володимир Зеленський говорив до роботничків єдиного телевізійного марафону. Ну і давайте додамо відверте небажання головного піарника Банкової Андрія Єрмака, такого потужного пеньколюбця Віктора Януковича, Мішеньки Подоляка. Він абсолютно проти завершувати уже оцей єдиний імпотентний медіабордель, який називається єдиний телевізійний марафон. Слово, можна питання таке узагальнююче? Може час завершувати з телемарафоном «Єдині новини»? В нас війна, і я поки що не бачу підстав, щоб ми мали завершувати саме марафон, як один із інструментів. Тож можна чесно сказати, що на будь-яку конструктивну критику єдиного телевізійного марафону влада показує громадянам факи. Ну а ще утверджує своїх глядачів, українців у безальтернативності цього марафону. І знаєте, десь ми таке уже, мабуть, чули. Чи не тоді, коли із сітки мовлення вимикали гадюшники Медведчука? Пожалуйста, чому ці канали відключили? Нам пенсіонерам вечором нічого вообще смотреть нічого. Ну помогите ж как-то, що ж це за безпредел такой, а? Ну разве так можна? Давайте трошки подивимося на історію єдиного телевізійного марафону. Єдиний телемарафон, а саме телевізійні канали «Перший ЮА», «Рада», «Плюси», «ICTV», «Інтер» та «Україна-24», вони об'єдналися і запустили свою сітку мовлення спільно 24 лютого 2022 року. Знаєте, з початком повномасштабного вторгнення в цій ідеї справді не було нічого поганого, такі собі єдині новини воєнного часу.
До речі, якщо пошукати, то є цифра, скільки ж нам коштували послуги цих олігархічних каналів за оці єдині телевізійні новини. У 2022 році ця сума становила 400 мільйонів гривень. І знаєте, це вже були суттєві витрати з огляду, що вже 2 роки поспіль ми утримуємо наших бюджетників, наприклад, усіх медиків, усіх вчителів, усю службу ДСНС за кошти американських платників податків чи, наприклад, за ті гранти, які нам виписує Норвегія. Однак, якщо ми подивимося бюджет на 2023 рік, то можна подивитися, як апетити медіаповій Банкової суттєво зросли. В першому проєкті бюджету Кабмін пропонував виділити на цей єдиний телевізійний марафон 535 мільйонів гривень. Однак, після того, коли «Слуги народу» і не тільки внесли правки до цього проєкту бюджету, оцей бюджет єдиного телевізійного марафону і всіх оцих його медіаповій виріс майже до 2 мільярди гривень. І одразу, випереджаючи ваше питання, скажу. Так, саме із цього золотого дощу із доларів і гривень перепало і оті 33 мільйони двічі президентській кумі Леночці Кравець. Тому що, ви пам'ятаєте, у неї Кропив'янка, і в неї творчі пошуки себе, і вона не хоче робити щось за свої кошти в Ютубі. Якщо чесно, їй би нічого не світило у конкурентному такому Ютубі, якби не сімейні узи. Тебе скучне лицо, тебе ніхто денег не дасть. Але давайте ж подивимося, кому пішли ці 2 мільярди. Крім медіахолдингів Пінчука, Ахметова, Коломойського, у таких повних плюсах опинився дуже близький соратник Зеленського, колишній заступник керівника Офісу президента України Кирил Тимошенко. Це той самий Кирил Тимошенко, який умикнув американське гуманітарне авто Chevrolet Tahoe, який у розпал повномасштабної війни Російської Федерації проти України купував новенькі Porsche. І, до речі, це та сама людинка, ім'я якої постійно виникало, коли в Україні виникав десь якийсь скандал із гуманітарною допомогою і її розкраданнями. Так от, на сайті Дозоро можна знайти дуже цікаву цифру, що за 2022 рік приватній конторі «Кінокіт», якою якраз таки там володіє Кирило Тимошенко, ну точніше не він сам, а дуже близькі до нього люди, перепало цілих 172 мільйони і 600 тисяч бюджетних грошей, які були виділені на єдиний телевізійний марафон. Як це було? За день до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації парламентський телеканал «Рада» уклав 5 контрактів з ТОВ «Кінокіт» на 180 мільйонів гривень на виробництво різних телевізійних програм. Отже, я думаю, ви вловили правильну емоцію із цієї цитати. Буквально за день до широкомасштабного вторгнення Кирило Тимошенко і його друзі укладають контракт на виробництво програм на телеканалі «Рада». Уявіть собі ситуацію. В Офісі президента України вже явно всі були попереджені про повномасштабне вторгнення. А Кирило Тимошенко цікавився лише тим, де б його урвати із трупа потенційного української держави. На що ж пішли ці 172 мільйони гривень 600 тисяч? Фірма перемогла у мистецькому конкурсі, тому договори уклали за переговорною процедурою. «Кінокіт» повинен був розробити ранкове шоу – 60 мільйонів гривень, програму «День наживо» – 48 мільйонів гривень, вечірнє шоу – 36 мільйонів гривень, новини – 30 мільйонів гривень, авторські телевізійні програми та спеціальні проекти – 6 мільйонів гривень. І хоча, як ви пам'ятаєте, Кирила з тріском звільняли потім із Офісу президента України, він свою годівничку не втратив і в 2023 році. Якщо подивитися ці всі аналізи фінансові на сайті Дозора, то можна знайти дуже цікаву цифру, що контора Кирила Тимошенка навіть заробила 5 мільйонів гривень на розробці програми про День захисника і захисниць. Тому давайте зафіксуємо, навіть після звільнення, навіть після цієї оглушливої корупційної історії з крадіжкою американського гуманітарного автомобіля, у Кирила Тимошенка все чудово. Він купається у грошах, наче наркобарига.
Але давайте ж проаналізуємо, що такого унікального показують на цьому телевізійному марафоні за такі гігантські кошти. Наприклад, ось таке. Ексклюзивне інтерв'ю з почесним консулом України в Республіці Гвінея Шарлем Амарою Сусаудна. Дивіться далі. Наш колега Вадим Колодійчук продовжить. Америка прийде на допомогу. Так пообіцяв президент США Дональд Байден. Так пообіцяв президент США Джо Байден. Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки, перепрошую. В ролі експертів там дуже часто виступають різноманітні мутні політтехнологи із запахом потужного пукання. А ще дуже часто за оці майже 4 мільярди наших з вами грошей показують якийсь дуже дивний спорт на каналі «Плюси». І тепер обов'язково біжимо на мітінг, знаєте, стряхуємо, стряхуємо тривогу, стряхуємо те, що у нас скопичилось. Я думала, що в цих людей якісь припадки, але насправді ні, вони щось там струшують якусь тривогу. Трягуємо те, що нас гнічує, і медитуємо обов'язково на те, що у нас буде наша перемога. Уже це, знає, я вважаю, що дуже знаю, завтра або післязавтра. Не знаєш, які тебе історії є з Бобусковичем? Знаєте, замість того, щоб медитувати на перемогу, краще б в ефірі єдиного телевізійного марафону зайвий раз показали якийсь цікавий урок із тактичної медицини. Або ось мені ще дуже так сподобався сюжет, як, наприклад, «Плюси» піарили свою нікому невідому ведучу, яка когось там народила. І для того, щоб показати цю породіллю, з немовлятком відправили цілого спеціального кореспондента. Ведуча ТСН і об'єднаного марафону Наталя Островська вперше стала мамою, народила дівчинку. Сьогодні її виписують із пологового. І привітати матусю поїхала кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. Вона з нами наживо. Знаєте, я нічого не маю проти оцих віп-матусі з телеканалу 1+1, але, мабуть, воно таки не на часі за 2 мільярди уже витрачених коштів. Далі можна подивитися, як в ефірі українського телевізійного мовлення скандалять дві потужні ФСБшні консерви. І навіть вони матюкаються. Я, наприклад, опять же, пану полковнику Пінковському ви дали слово сказати? Какого хуя ти називаєш мене полковником? І ще кажуть, що ми тут матюкаємось в своїх ютубах. Перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка. І ненормативна лексика, це зараз неприпустимо в нашому ефірі. Я перепрошую від всієї команди національного марафону за те, що пролунала пане П'ятковський. Дуже вас прошу більше не використовувати. Ну а ще єдиний телевізійний марафон став таким схороном кадрів із медведчуківських каналів. Однак, наприклад, колишній міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко не бачив у цьому абсолютно нічого поганого. З приводу появи тих чи інших журналістів, жодною мірою нікого не хочу захищати, але багато закидів, які звучали з приводу тих чи інших ведучих, вони не актуальні вже щонайменше 2-3 роки. Зовсім не актуальні. Зовсім. Вони залишили роботу на, скажімо так, медведчуківських чи інших якихось каналах досить давно. Можуть бути різні позиції стосовно ставлення цих журналістів до того, що вони робили раніше, але принаймні під час війни вони показують абсолютно адекватну, професійну, патріотичну роботу. І працюють в засобах масової інформації, до яких мало запитань. Ну, правда, це ж нічого страшного, що раніше ці так звані журналісти, телеведучі, кликали сюди Росію, розповідали, що Революція Гідності – це повне говно, а атошники мішають нормальним людям жити і зарабатувати з Росією. Справді, зовсім нічого. Чому так? Ну, тому що абсолютно очевидно, що ці зашкварені повії з каналу Медведчука будуть тихо мовчати і озвучувати те, що їм спустили зверху із телесуфлера, аби лише приплатили грошенята. Більше того, давайте чесно скажемо, що низка телеведучих єдиного національного марафону не в змозі зв'язати докупи два речення. І, чесно кажучи, вони абсолютно некомпетентні говорити про якісь серйозні речі воєнного часу. От, наприклад, як ця мадмуазель поводила себе в ефірі.
Правда, що зараз ворог кидає дуже багато піхоти на Куп'янський напрямок і відбуваються, зокрема, оці м'ясні штурми, що намагаються взяти кількість росіян людським ресурсом. Таке розумне питання. Давайте ж послухаємо відповідь. М'ясні штурми, а того і м'ясні, що вони за Бог старі м'ясні. Так, така ситуація є. Скажіть, будь ласка, дуже насправді сумна інформація. Якщо для тебе повномасштабна війна, дуже сумна інформація, то чому ти лізеш в кадр єдиного телевізійного марафону? Що ти там забула? Якщо чесно, інформація про м'ясні штурми, вона, звичайно, не нова, але вона трішки вибила з мене з колії, тому що я розумію, що ми багато говоримо про м'ясні штурми росіян, про те, що росіян там кидають кого завгодно, там ув'язнених туди кидають, що немобілізованих кидають, і вони віддають цих людей туди пачками, когось забирають, когось не забирають, землі Куп'янська, Авдіївка, вони просто всипані тілами, і це таке вже буде добриво для наших земель, тому що росіяни не повертають своїх бійців, позначають їх як зниклих безвісти і все, і на цьому крапка. Але коли мова йде про те, що із нашої сторони втрати, це зрозуміло, але коли йде мова про те, що це м'ясні штурми, саме що наші бійці гинуть і, напевно, що в немалій кількості, це, звичайно, дуже засмучує. Це телеведучі, мабуть, із цієї когорти, які думали, що ми поїдемо на шашлики в Ялту на французьких велосипедах. Тож, знаєте, можу подякувати лише одному експерту із цього телевізійного марафону, який дуже чесно висловився в прямому ефірі, що він про все це думає. Ми говоримо про те, що відбувається з тваринами під час війни, і опана! Бумажний полотенце сидить, пожалуйста. Вирішила зробити свою справу. Свята собачка. Ми підготувалися до цього. Ребенок заволновав. Так? Добре. Тепер я пропоную попити водички. Пуговка! Пуговка! Обережно! Пуговка молодець, це найкращий політичний експерт, якого я бачила в ефірі єдиного телевізійного марафону за 2 роки. Давайте ж трошки повернемося до історії єдиного телевізійного марафону. Дуже важливою віхою його розвитку чи то занепаду стало відключення 3 опозиційних каналів із сітки оцього спільного мовлення. Мова йде про телевізійні канали «Еспресо», «Прямий» та «5 канал». Їх, до речі, забанили у цьому єдиному телевізійному марафоні рішенням РНБО від травня 2022 року. І можу сказати, що це в один момент додало у цьому єдиному телевізійному мовленню таких рис кремлівського телебачення. Глузди пропагандистські в стилі Соловйова і Скабєєва «Єдиний марафон». Чому у нас вони, представники цього ганебного марафону, люблять Україну за гроші? Ну і, до речі, оце рішення РНБО української влади дуже чітко показало, як Банкова ставиться до української опозиції. Fuck you! До речі, Мішенька Подоляк, той самий політтехнолог головний Банкової, ходив на різні телевізійні ефіри і пояснював на повному серйозі, що 3 опозиційні канали вимкнули із ефіру для того, щоб Петру Порошенку, в общем, було менше часу на піар. Вони ж транслювали частково марафон. Частково, так. Да. А частково транслювали людину, яка дуже закохана. У нас багато нарцисів, я розумію. У нас політика побудована на нарцисізмі як такому. Ми продаємо часто нарцисів. До речі, це питання, знову ж таки, професійної якості інформаційного простору України. Якщо ти продаєш нарциса, який пустий всередині, да, а там, ну, сенс. Ні, вам не почулося. Мішенька Подоляк, по суті, визнає, що рішення воно було абсолютно незаконне, просто вони боялися, що там частіше буде мількати десь обличчя лідера української опозиції. Можна по-різному ставитись до Петра Олексійовича, але так, він представляє українську опозицію.
скажімо так, власник, опосередкований власник каналів. А я не дуже розумію, навіщо під час війни оцю самозакоханість, всі свої там якісь наративи продавати в такому вигляді, в рамках єдиного інформаційного пакету. Знаєте, інша справа, коли з єдиного телевізійного марафону не вилазить сам Подоляк із експертизою про слово пацана. 2023 рік. Все закінчиться. Це точно? А ну дайте слово пацана. Або, наприклад, з аналізом українського контрнаступу. Сьогодні все залежить від постачання зброї. Перше. Друге. Все залежить від ефективності роботи Генерального штабу. Ми не будемо обговорювати. Я взагалі вважаю це дивно обговорювати контрнаступи, тому що це не, знаєте, сьогодні почали, завтра закінчили. Або з новою конспірологією. Давайте я відразу буду відповідати на всі конспірологічні версії. По-перше, якщо Пригожин десь спливе, це буде тотальне обнулення, остаточне обнулення Путіна. Його більше не існує. Але запам'ятайте собі рази назавжди. Оце у виконанні Подоляка – це не нарцисизм, це монетизація. Нарцисизм, коли ти просто продаєш себе, тому що ти хочеш монетизуватись, там, ну десь, на певному рівні, да, це одна справа. Да, це непрофесійно, але це маленька шкода. Власне, у рамках єдиного телевізійного марафону за наші з вами гроші, за 2 мільярди уже потрачених коштів і за 1,7 мільярда гривень, які ще будуть витрачені наступного року, багато хто себе продає. Наприклад, Давид Арахамія продає себе як бездарного керівника фракції «Слуга народу». Насправді кількість людей, які хочуть піти з парламенту, набагато більше. Ми не відпускаємо вже людей, тому що ми кажемо, що просто не будемо за це голосувати, тому що люди мають, ну, досидіти до кінця і приймати необхідні для держави закони. Або Сереженька Лещенко, оця бездарна істота, злимний бачок, коментує потужну мобілізацію. У дефіциті зараз плюс величезний дефіцит, власне кажучи, військових, тому що потрібно проводити ротації, потрібно підтягувати резерви, і ті військові в деяких бригадах, те, що вчора сьогодні почув, це страшні цифри. Середній вік 54 роки. Власне, знаєте, не дивно, що після таких коментаторів у нас така срака мотика із мобілізацією. Ну а тепер давайте поговоримо про заробітки олігархів на цьому єдиному телевізійному марафоні. Записуйте унікальні цифри. Отже, година мовлення слоту каналів українського олігарха Віктора Пінчука, мова йде про телевізійний канал ICTV та СТБ, коштує не багато, не мало, а 119 395 гривень. Година роботи плюсів Коломойського – 117 268 гривень. Але найкраще влаштував своїх медіабліг ніхто інший, як найуспішніший український олігарх Рінат Ахметов. Трапилося так, що у липні 2022 року Рінат Ахметов якось раптово і несподівано вирішив обнулити свою медіа-імперію. І коли український олігарх номер один згортав всі ці медіа свої проекти потужні, то на певний час його медіаповії лишилися без роботи. Але уже у жовтні всі ці люди оголосили про велике повернення. Велике повернення бійців інформаційного фронту. Наша мрія – наблизити перемогу. Ми – бійці інформаційного фронту. Що ж це за такі бійці? За офіційною версією, ці робінгуди склалися своєю вихідною допомогою від медіа-імперії Ріната Ахметова і вирішили зробити новий канал. Цитую. Це фактично повернення журналістів ТРК «Україна» під новим брендом. Я розмовляв із Юрієм Сугаком та його колегами. Оскільки вони отримали вихідну допомогу від Ахметова, то змогли скластися для того, щоб зробити новий інформаційний канал. Сказав міністр культури тодішній Олександр Ткаченко. Але на практиці це більше, знаєте, скидається, що нас хочуть розвести як кошенят, тому що ніякої вихідної допомоги не вистачило, щоб організувати такий дорогий телевізійний канал. І, знаєте, все це більше скидається на криву
підсадну качку інформаційну Андрія Єрмака, про що, до речі, є відповідні статті в українській пресі. Ну а тепер давайте звернемо увагу, скільки ж коштує година мовлення цих інформаційних бойцунів. 163 тисячі гривень за годину. Це, до речі, найдорожча цифра по всьому слоту оцих всіх єдиних новин і єдиного телевізійного марафону. І давайте скажемо чесно, таких гонорарів тобі не світить, навіть якщо ти сидиш у найлютішій сраці, десь там б'єбінях українського фронту. Тож можна щиро порадіти за українських олігархів, тому що тепер зрозуміло, звідки у їхніх родичів пенсійного віку є яхти. Для чого мені яхт? Ну, треба тут от мати кепу. На 2024 рік на роботу єдиного телевізійного марафону закладено 1,7 мільярдів гривень наших податків. А це означає, що потужне мародерство всіх найближчих друзів Банкової продовжиться. Ну а всім тим, кому не подобається, що цей телемарафон існує і паразитує на нашому з вами горбу, то Подоляк радить лайфхак. Наприклад, іти і подивитися щось інше. Є можливість отримати плюралістичну, як ви говорите, точку зору на ті чи інші події, обговорювати. Багато є можливостей, багато є майданчиків, інструментів. У вас також можна проводити будь-які дискусії, і ви отримаєте велику кількість глядачів, ну чи там слухачів, які будуть достатньо зацікавлені в тому, щоб отримати ваші експертні позиції. І це ж говорить про те, що ландшафт не монополізований, як ви починали говорити. Ні, є тільки одна опція під назвою марафон, але є ще десятки. Це Мішенька Подоляк говорив журналістці проєкту «Радіо Свобода». До речі, проєкт «Радіо Свобода» не існує за кошти єдиного телевізійного марафону. Він взагалі має гроші грантові від Держдепу Сполучених Штатів Америки. І, чесно кажучи, там була реакція така німа журналістки, яка свідчить, що вона вражена такими словами. Тому що знаєте, як воно буває на практиці? Потім, коли Радіо Свобода, незалежне українське ЗМІ, ловить нового мародера, корупціонера, наближеного до Банкової, то на Банковій істерика і скандали. Який же вердикт єдиному телевізійному марафону? Справа в тому, що оця бадяга уже давно не виконує свою основну функцію – інформування українського населення в часи війни. Скоріше, функція єдиного телевізійного марафону – це заколисувати здоровий глузд українських людей і прищеплювати їм інфантилізм і сліпу віру у шашлики у Ялті уже тут і зараз. Ну і ще додаткова місія – це піарити тих людей, яким би ніхто не дав ніколи ні грошей, ні телевізійного ефіру. І якщо копнути глибше, то єдиний телевізійний марафон став нашою такою дуже поганою і непрофесійною відповіддю «Росії-24» і «Первому каналу», де зранку до ночі вихваляють Путіна і де народ більше розважають, аби той народ російський не задумувався, а чи потрібно їхати і вбивати людей в сусідні держави заради того, щоб оплатити кредит за якусь там фігню. Також подібні медіа-ініціативи влади Банкової Володимира Олександровича Зеленського, який вписувався за цей єдиний телевізійний марафон, фактично цементують українських олігархів у сфері медіа. Тому що, як ви бачите, у кожного українського олігарха, у якого є телевізійний канал, все чудово, все супер, можна собі ні в чьому не відмовляти. Два кольори мої, два кольори. Як же цьому зарадити, спитаєте ви? Справа в тому, що станом на зараз на єдиний телевізійний марафон вже було витрачено грошей більше, ніж на річні бюджети або Житомира, або Миколаєва. Давайте чесно скажемо, що ККД від цих міст набагато вище за єдиний телевізійний марафон. Тож, знаєте, проблема у самих нас. Або ми тиснемо на українську владу постійно, цілодобово,
різними методами, щоб вона припиняла цю історію з єдиним телевізійним марафоном і щоб пускала гроші, зекономлені на потреби українського війська, або мовчки спостерігаємо за тим, як збагачуються близькі друзі і сурадники Володимира Зеленського. Як на мене, вибір очевидний, і тому найпростіше, що ви можете зробити, це бойкотувати єдиний телевізійний марафон і пояснити своїм близьким родичам старшого віку, що чим більше вони дивляться єдиний телевізійний марафон, тим більше вони тупіють, що чим більше вони переглядають всі ці єдині телевізійні новини, які озвучують мапи та ляльки із каналів Медведчука, тим менше є шансів, що вони прийдуть до завершення війни із здоровим глуздом. І головне, якщо ви молода людина, ви маєте пам'ятати, що перегляд людей старшого віку отакого телебачення обов'язково призведе до того, що оці старші українські громадяни обов'язково оберуть нам якихось арестовичів, подоляків і хороших русських. Упаси Господи! Тому думайте головою і відключайте єдиний телевізійний марафон на своїх красивих плазмах. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це було шоу «Бісики». Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для опросування. І щира подяка кожному моєму глядачу і кожному моєму спонсору та патреону. Мені приємно, що ви дивитесь мій контент і вас стає більше.